Цю мить головна новина звідти – це те, що Верховна Рада не змогла призначити вибори у Києві. Головно, не голосували регіонали. За проголосували 199 депутатів, серед них усі фракції, крім партії регіонів. Що партії регіонів, які не здатні чесно перемагати в Києві, блокують це питання. І сьогоднішнє голосування, яке відбулося на вимогу фракції «Батьківщина», «Удару» і «Свободи», також знову було провалено саме партії регіонів. Жодного голосу депутати партії регіонів не дали за це голосування. Причому їхні блюзнірські пояснення не мають жодного сенсу, тому що вже півроку в Києві нема представницької влади.